З'являється інформація, от, зокрема, знову ж таки, з боку Росії, губернатор Білгородської області Гладков заявив про евакуацію людей з прикордонного з Україною Красноярушського району. Каже, причина – активність ворога на кордоні. Раніше про спробу прориву ЗСУ в районі Колотилівки того ж району повідомляли російські пабліки. Красноярушський район примикає до зони бойових дій у Курській області і розташований на південний схід від вже славно звісно міста Суджа. Чи можна щось про це зараз говорити? Перше, ми говоримо про те, що ми частково координуємо нашу роботу і ті підрозділи, які на Курський напрямок, Бєлгородський напрямок, і це не обмежено якоюсь конкретно територією Курщини. Це може бути і Бєлгородщина, і Брянщина, і Ростовська область, тобто різні варіанти комбінації. Росія тепер перелякане і зрозуміло не орієнтується, що ми зайдемо ще в декількох секторах і в декілька областей. Тому підняли якраз рівень антитерористичної загрози, об'явилося відповідно в трьох, а тепер в чотирьох областях. От і зрозуміло, що йде попередня евакуація. Те, що вони спрацювали по Курщині, тепер вони намагаються спрацювати на упередження. А це вказує, що в них дезорієнтація, що вони не знають, які ще додаткові наші плани будуть в тому або іншому секторі, тому намагаються щось ще зробити. От, але це вказує на те, що загальна позиція дуже невизначена. Вони десь остерігаються, що ми згенерували резерви, нанесемо ще по іншим областям, а там немає відповідно системних укріплень, військових регулярних бойових частин, і це фактично повний провал. Це може для них бути надзвичайно складним форматом не тільки недопущення наших військ, але і бігством, включаючи адміністрації і спецслужби. Пам'ятаємо, як на ту ж територію Білорусі заходили російські, так сказати, формування «Свобода», російські фронти, і вони навіть без особливої зброї там проходили і довгий час знаходилися. Там не було ніяких укріпрайонів і якихось системних військових групувань. Тому сьогодні починають якісь варіанти відпрацьовувати, хоча я думаю, що швидко це не буде. І будуть постійно знаходитися під загрозою, тому евакуація – це один із прийомів. Так, Микола Григорович, ми розуміємо, що якби інформація надходить там від ЗМІ стосовно того, що відбувається в Білгородській області, от як ми з вами про це поговорили, в Курській. От як пише Forbes, я не знаю, чи ви можете це коментувати чи ні, але от тим не менше озвучуючи цю інформацію, що українські війська риють окопи в Курській області, що, мовляв, це ознака того, що вони планують там лишитися. Ми сьогодні не розшифровуємо ні одну стратегічну, так сказати, позицію, що ми будемо робити для відбиття атак ворога. Можуть бути рити що завгоди, тому що ідея така. Ну просто ж багато думає, що отримати копію, значить там надовго залишатися. От може це бути тактичний прийом, може бути навіть безпосередньо підготовка до відраження вогневих атак. Проста ідея, я керував спецназом, якщо це піхота, якщо передбачає, що десь будуть війська ворога, тут же, якщо зупинилися, терміново всі воїни риють окопи. Спочатку для себе, тоді спільне для відділення, тоді для взводу, а тоді, відповідно, вже ротні і інші, вже більш потужні в тилах. Тобто це логіка захисту воїнів в конкретних бойових ситуаціях. І тут нічого немає. Можуть фіксувати космічними, річними засобами і що угодно трактувати. Но це конкретна військова проста робота. Захистити себе, створити поки елементарне укріплення, окоп, тоді траншеї, а тоді вже укріп більш потужні інженерні укріплення, які дозволяють відражати атаки ворога. Тому надовго чи надовго це буде перспектива визначена нашим керівництвом. І також пишуть про те, що площа бойових дій в Курській області нині складає 720 кілометрів квадратних, за день вона виросла на 70 кілометрів. Будемо, звісно, стежити за цим. Микола Григорович, паралельно з цим Міністерство оборони Білорусі заявило про те, що відправляє військову техніку на кордон з Україною. Ну, принаймні, вони оприлюднили такі фото і кажуть про те, що підрозділи одного з механізованих з'єднань приведені в готовність до виконання завдання за призначеннями. Як наші кажуть, ситуація на кордоні України з Білорусі контрольована. Державна прикордонна служба України твердить про те, що не фіксує переміщення техніки чи військ до українського кордону. А з чим пов'язана така заява Міністерства оборони Білорусі? Що вони хочуть? Нагнітають? Ну, в першу чергу Путін ставить завдання. Цей період, коли ми зайшли
на територію Курської області і загрожуємо практично двосистемно режиму Путіна військам. Вони зараз не готові. Розуміємо, щоб швидко підняти білорусів, спровокувати ситуацію на кордоні і, зрозуміло, демонструвати хоча б тактичні наступальні операції або диверсійні операції на наших територіях, звинувативши Україну в нанесенні ударів по території Білорусі, що Лукашенко і зробив. Він заявляв, що ми ударили дронами, навіть ракетами, що ми готуємо наступ, навіть демонстрував якесь крило від дрона, хоч тоді виявився білоруський гайон, сказав, що це блеф повний і ніяких ударів не було. Тобто Путін змушує Лукашенка розпочати провокації на кордоні і, можливо, навіть тягнутися в війну. Лукашенко, я прямо так знаю добре, він любив спосіб маневрувати, нагнітати ситуацію, риторику, я начебто підтримуючи Путіна, піднімаючи війська, проводячи навчання, навіть розгортаючи ескандери, там як він вже почав робити, це інші ракетні системи, типу Полонез, це вони роблять, показують, що от-от вони готові нанести удар, готові наступати. Для чого? Ну, зрозуміло, підтримати Путіна, а з другого боку, не втягнутися в війну, тобто не перейти межу, ну і зрозуміло, щоб відтягнути наші війська. Це вже основна задача Росії, і це мінімум, який ставиться Білорусі. Якщо він цього не робив би, зрозуміло, щоб його там, може, вже і не було. Тому він намагається демонструвати, що він виконує якесь завдання, що наші війська і основні ударні групи, які концентровані на кордонах Україна-Білорусь, не підуть на ту ж Курщину, Білгородщину, на інші регіони, от, щоб дійсно посилити наші можливості щодо проведення там операції. Тому Лукашенко маневрує. Зараз демонструє, може піде на провокації якісь, може навіть на диверсійні варіанти дійсно його Путін, але що він не втягнеться в війну, це точно. Він має тільки підтягнути тим декілька спецназів, які йому вірні. Але армія Білорусі та явно не готова воювати. І зрозуміло, що це втягнення в війну міг би бути і кінець цього режиму. То він тут намагається і піддати десь якусь ситуацію Путіну, а з іншого боку не втягнутися в війну, не тільки в плані того, що війна для Білорусі – це надзвичайна трагедія, а щоб не загубити себе як особистість, як людину. Тому що може бути дуже потужний виступ всередині самої Білорусі. Микола Григорович, а ваше припущення, якщо у разі, давайте не якщо, а коли Путін почне втрачати владу, Лукашенко його швидше зілє чи буде з ним тонути? Лукашенко вже давно готується до злиття. Він зараз це зробити не може, тому що, я ще раз кажу, ризикує не тільки президентством, а й власним життям. То він маневрує, наче демонструє прихильність, приїжджає, зустрічається, розміщає навіть тактичну зброю, проводить спільні навчання проти України, проти Заходу. Це все отака зовнішня демонстрація. Але паралельно він веде переговори з Китаєм, Туреччиною. На випадку того, якщо програє Путін, він його легко зливає і домовляється з тими лідерами, вони його підтримали, його не передали суду. І буде виступати, знаєте, ким він? Лукашенко. Миротворцем. Скаже, що він стримав стратегічний наступ Росії з території Білорусі, що він спас Україну, Захід і втримав, так сказати, формат недопущення Третьої світової війни з використанням ядерних зброї. Я просто розказую, що буде говорити. Нехай послухає, це йому дуже буде цінно, як себе захищати. Але все одно, я прямо скажу, як юрист, буде відповідати згідно міжнародного права і закони України. І ще одна інформація, Микола Григорович, з'являється про те, що Іран приготував до відправки до Росії сотні балістичних ракет ближньої дії. Тегеран найближчим часом може передати Москві сотні одиниць ракет з дальністю польоту до 120 кілометрів для подальшого використання у війні проти України, повідомляє Рейтер з посиланням на джерела європейській розвідці. За інформацією видання, зараз десятки російських військовослужбовців проходять в Ірані підготовку щодо застосування цього виду озброєння. Наскільки це велика для нас загроза? Росія ж так само виробляє ракети, так? Навіщо їм ці ракети з Ірану, саме ракети ближньої дії? Першу чергу, що Росії цих ракет уже недостатньо. Застосовуючи кожен день сотні ракет такого рівня, вони вичерпуються. І ефективно їх виробляти, тим більше комплектуючі, які були раніше на Заході, закуплялися, а тепер контрабанду дуже мало. Це, зрозуміло, понижений рівень. Тому вони отримують від Північної Кореї раз, включаючи балістичні ракети, і, зрозуміло, намагаються отримати не тільки боєприпаси і дрони від Ірану. Іран це дає взамін, так сказати, на технології, на літаки,
і, можливо, ядерні технології, що дуже потужно хвилює Захід. Тому в даний момент, з урахуванням проблем Ірану з Близьким Сходом, з Ізраїлем, і тут, можливо, нанесення відповідних ударів, але тепер включилися всі важелі, я просто їх знаю, сам учасник багатьох проєктів, регулювання тиску на і керівництво Ірану. Це США, це Британія, це Німеччина, це Франція, з іншого боку, ряд арабських країн, третій задіює навіть посередником Туреччину, Китай. Тобто, вже така проста ситуація. Частково, я думаю, ще можуть бути якісь поставки. Стратегічних поставок точно не може бути, тому що це буде кваліфікація як стратегічна модель підтримання глобального протистояння. Тому і задіяні країни, я говорю, в першу чергу, в оперативному плані будуть стримувати. А можливо, на якомусь етапі і чітко погрожувати Ірану щодо таких грузів, які будуть знищуватися в процесі їх логістики. Це правильний хід. Я думаю, тут уже завдання наших спецслужб, в першу чергу, і політичного керівництва відпрацьовувати такі операції разом з нашими партнерами. Як потужного тиску, це в першу чергу, так і оперативні ситуації по лінії спецслужб. Я думаю, це знизить градус і можливості самого Ірану, а Росія не зможе додатково отримувати такі засоби.